Хотів би взяти для дідусі Мілиці під локоть. Дідусько проживає тут в місті, так? Да. Зареєстрований тут в місті. Так. Да? Медична довідка в нас у вас є, бачу, є. Так? Так, є все. Тут сімейного лікаря. Цей чоловік прийшов до пункту прокату взяти у користування милиці для дідуся. Йому демонструють моделі милиць, які є у наявності. Дивіться, вони ось так, і по зросту підбирати, якщо його немає, корпус має бути чуть-чуть нахилятися вперед. Тобто не отак людина має бути. Опора має бути на кисть руки і на лікоть. По висоті вони відрегулюються. Ви витягуєте заглушку і пересовуєте до наступної, бачите, дирки. Заглушку поставляєте назад. Слідкуйте за тим, щоб обидві милиці були однакової висоти, щоб не було перекошення тіла. Аби отримати у користування милиці, чоловік надав необхідні документи. Написав заяву, заповнив анкету та отримав інструктаж, як ними користуватися, розповіла фахівець соціальної роботи Олена Коцемир. Видаємо засоби реабілітації ми в тимчасове користування на основі медичного показання, медичної довідки. Це може бути як довідка з травмпункту, виписка з лікарні, довідка від сімейного лікаря або копія реабілітаційної карти, де лікар має чітко зазначити, який саме засіб реабілітації він рекомендує. Тобто, якщо це милиці, ви маєте вказати підлокітні чи підпахові милиці. Паспорт, код, пенсійне посвідчення, посвідчення інваліда, якщо є, і паспорт і код повіреної особи. Засоби реабілітації, ходунки, милиці, палиці, крісла колісні для жителів Хмельницької територіальної громади у пункті прокату видають безкоштовно, каже директор міського територіального центру соціального обслуговування Дмитро Старцун. Сам пункт працює з травня 2022 року. Починали ми з 30 засобів реабілітації, і на сьогоднішній день на залишку є понад 1000 засобів, різних засобів реабілітації. Порядка 350 зараз знаходяться безпосередньо в людей. 480 осіб за минулий рік, 2023 році, скористалися даним прокатом. На сьогоднішній день є фінансування з бюджету міста Хмельницького. Також є постійна співпраця з благодійними організаціями, з громадськими організаціями, які на безкоштовній основі передають нам ті чи інші засоби реабілітації. У 2023 році скористалося 480 осіб пункту прокату. Дмитро Старцун розповів, люди, котрим не потрібен такий інвентар, можуть принести його до пункту прийому. Тут його відремонтують, якщо є така потреба, та здадуть у прокат. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.